Ladies and gentlemen, we are starting the signing ceremony of the Minister of Internal Affairs of Ukraine, Ihor Klimenko. Колеги, журналісти, дорогий пане прем'єр-міністре, дорогі Роберте, сьогодні представники урядів України та Словаччини провели другий раунд спільних консультацій. Такий формат взаємодії започаткували на початку цього року, і він уже дав нашим країнам важливі позитивні результати.